заходимо 11-ю передачею. Сечатко, гарно, день сьогодні субота. Просто сонце світить, що сьогодні сівалки будуть, так що буде все гарно. 11-та передача, 11 кілометрів в час. Закінчили культебат. Ярослав, вітання. Ось. Так що вже закінчили, зараз на Золотики їдемо. О, культебар. Раз 9 метрів. Не всі ти сваєш. Ось, не серце дивиться. Як, катки нормально все держи? Так. Добре, все. Культивати. Махіна. Розв'язався. Культибар. Верталант теж. Верталант і джутір. 22-10. Тоже шиновикитешні. Всі колеги, доброго дня вам. Їдемо зараз на Золотники. Ярик лишився в Кнопківці. Ми з Ігором. Ігора, передай всім привіт. Привіт. Всім привіт. Їдемо на Золотники, культибата. Переганяємо. Все гарно, чітко. Подивимось, що там в Золотниках. Погода сонячна, гарна. Десь плюс 15, ні, то не, нема. Десь 50 є. У нас же соняшник. Після обіду, думаю, будуть сівалки, Діма Марковецький буде, вся бригада, то їм вітання, ми на Золотники поїхали, потім приїдемо. Бачимо тут теж. Дорогі друзі, ми вже попали в Золотники, їдемо до пана Дмитра, їде 9 метрів культибар, який дуже гарно працює. Ось, так що зустріли Діму Марковецького по дорозі, вони з сівалками вже в нас, я так собі думаю, так що ми зараз виїжджаємо на трасу в Золотники.
Ось ця траса туди вже. Ми на Золотники, ось там ту сторону. Так що Мар'янка, і чекайте сердечко. Їдемо до Віти. Дорогі колеги, ми вже їдемо в Золотники, але ще пару сіл, вже будемо в Золотниках. Тож Джонік, що то вони, що ж, Ерка, новіші трохи. Розкидати на вас. Яка прекрасна сьогодні погода. Там теж ферма зверху за пшеницею. Так, ми вже на кольці. Дивіться, яка природа. Природа кличе. Сніг лишився, та й воно так є вода. І Золотники скоро нас приймають. Джон Дір, шістерка, 84. Їдемо до пекельної віки, до Віти, до Мар'яни. Заправочку скільки? 92, 25, 75, 95, 26, 75 і ДП 25, 76. Тернопіль пучить в Підгайці. Ти не знаєш, де Підгайці? Ну як? Не знаю. Ось тут ж теж ремонт, що? Дивіться, як? Як то все роблять? Ти кажеш. Пробуй тут перейміть. Пробуй. Сідаєш і теж назад. Ні. Знаки, як теж вертається. Проїдемо на Золотники, проїдемо. Ось тут ремонт роблять, все, як має бути. Ми проїхали. Казав, що ми проїхали, чого ні? На Золотники, там зараз нас чекати буде. Велике будівництво президента України. Рейдера тут вогнали, тут вода заголовки. Став солярин ходить серед дороги. Дивись, який гарний цей. Ніхолен, да? Так? Я думаю, що то Ніхолен. Та Ніхолен? Китай. Китай. Так, їдемо ми вже на Золотники.
tam čekat. Заїжджаємо в Золотники. Тоже, блін, хтось спалив капітально. Минаємо отлічне. Дивіться, теж Золотники прикрасили знак. Тепер ми вже приїхали в Золотники. Заїхали в Золотники. Так що погнали.